Щоб ви розуміли, наскільки я влічена в це дике життя. І я взяла якусь штуку і стараюся його вимити. Загалом я буду йти з таким питьком. Мені і з цим нормально. Але було б, звісно, класно, аби вона була чистою. Що ж? Ауч, гаряче, дуже неочікувано. Блін, класно було б сюди зранку прийти. Я так почитати, зробити собі зарядочку, а потім випити собі кави. Звучить як те, що я мушу зробити прямо завтра. Що я і зроблю. Ну холодно, холодно. Який прикольний батончик. Я надіюсь, що пісня мене не вб'є. Прикольно. Посмаку якось інше, ніж в Турції. Він собаку собі ще сюди. Я чую якусь соль тут. Якась це плесень. Може ні. Навіть без молочка, до речі, дуже смачненько. Але тепліше сюди вдіватися однозначно. Бо спинку піддуває. І типу, нормально, але так. І тоді ялка б я б зараз би закуталась, знаєте? Блін, чого я їх раніше не їла? Вони постійно лежать в шкафу місяць-півтора. Ніхто не їсть. Воно було, щоб я вийшла сюди і поняла, що я втратила. Ракурс. Друга стрінка, бо я починала читати і заснула. Потім дуже багато робила, працювала. Вілочка побігла. Дуже близько просто пробігла від мене. 3 метрах і дивиться зараз на мене. Так люблю це місце. А, бабуха, мені пацанок! Та щось вкусила? Та ж міг бути павук. Міг. Але надіюсь, що не міг. Блін, я не хочу, мене вкусив павук ніде. А може б я привезла павука додому? Та ладно, що ж, не померла. Вони купила iCloud собі. iCloud і ноль проблем. Don't be sorry, dear C. For nothing could upset me today. Rejoice, for you know who has gone at last. Even muggle like yourself should be celebrating this happy, happy day. А тепер уявіть, де я тут сама і говорю сама з собою. Дуже прекрасно. На останочок. Хе-хей. Побіг пес від мене. Ох. Гриб. А вон там пасуться оленя. Секундочку. Машина десь такий день походить. Ось мене. Що ти робиш взагалі? Ага, чого включилось так рано? Я ще нічого не налаштувала. Є? Ні. О. Ідеально. А ну дивимося. Дуже галочку забрали з собою. 150 хвилин, як я налаштовую. Щоб шов. Щоб, звісно, я подивилась потім само це відео. Що в принципі теж хорошо.